Пан Зеленський назвав усіх українських жінок головним брендом туристичним України. Як ви до цього ставитеся? А чого ви дивуєтеся? Янукович казав те саме, що приїжджайте, і тут у нас головний товар, бренд – це українські жінки. Безумовно, українські жінки найкращі в світі. Але іноземці повинні сюди приїжджати не для того, щоб знімати наших жінок, а інвестиції приводити і створювати робочі місця. І подивитися, яка чудова, прекрасна країна. Брендом України мають бути не жінки, якими пропонують торгувати, а брендом України мають бути українці з роботою, зарплатою, щасливі, усміхнені і з впевненістю в завтрашньому дні. От що має бути робити Зеленський, а не торгувати українськими жінками, як повіями на окружній. Ви очікуєте від зустрічі Зеленського та Меркель? Нічого хорошого. Так само, як від вчорашньої зустрічі Зеленського з Макроном. Я вважаю, що візити Зеленського вчорашній до Парижа провальний. Ми почули вчора заяви президента Франції про те, що вони збираються повернути російську делегацію фактично до Пари. А у відповідь не побачили навіть намагання Зеленського зупинити цей реванш. Сьогодні, очевидно, ті самі заяви почуємо у Берліні. Тому що і для Берліна, і для Парижа Росія треба для того, щоб з ними заробляти. І вони готові принципи Ради Європи розміняти на гроші. І коли вони пояснюють, що вони за те, щоб Росія була в Раді Європи, для того, щоб захищати інтереси росіян, щоб росіяни мали доступ до Європейського суду з прав людини, вся ця аргументація притягнута за вуха. Тому що в Росії є закон, який передбачає невиконання рішень Європейського суду з прав людини. Насправді все до банально просто. Росія, гроші, от в чому стоїть питання. Росія заборгувала 60 мільйонів євро до бюджету Ради Європи. Ні Німеччина, ні Франція не хочуть платити за Росію. І тому вони готові проміняти принципи на те, щоб Росія заплатила 60 мільйонів євро. Що мав би сказати Зеленський? І, на жаль, не сказав. Він мав би і Макрону, і сьогодні Меркель сказати, що повернення російської делегації до Паре – це дискредитація і знищення репутації Ради Європи. Це її приниження, якого вони не переживали за останні 70 років з моменту створення. Тому після повернення російської делегації до Паре, Україна повинна вийти з Паре, покинути Паре. Він цього не зробив. Він навіть не використав шансу, щоб зупинити реванш росіян у європейських структурах. Я зроблю це. Так само твердо, як завжди, зроблю те, що мав би зробити Зеленський. Я розумію, що наступного тижня росіяни вже очікують тріумфу в Страсбурзі. Незважаючи на те, і я, і наша делегація від радикальної партії, ми полетимо туди в Страсбург, щоб, якщо вони навіть будуть вертати Росію в Паре, щоб не дати їм це зробити з красивим обличчям, а сказати ті речі, які є насправді. Правді, що вони зрадили принципи, зрадили ідеали за гроші. Російська делегація, яка не виконала жодної умови і резолюції ПАРЄ, повертається сьогодні тріумфом, розтоптавши фактично принципи Ради Європи. Ми будемо, наша команда буде та, хто скаже їм правду в очі. Ми не дамо їм свій позор, свій цинізм, свою зраду прикритими красивими словами про захист прав людини і верховенство права. Ми скажемо їм в очі правду.